Луцьк уже став центром проведення багатьох чемпіонатів з різних видів спорту, адже тут відносно спокійно. В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі тривали дводенні змагання з кіокушинка і карате, на які з'їхались спортсмени з різних областей України. На змаганнях побувала Ольга Яцюк. Відкритий чемпіонат Волині з кіокушинка і карате зібрав майже 400 спортсменів від зовсім юних п'ятирічних, які вперше пробують свої сили у цьому спорті, до професійних каратистів. Такі змагання є традиційними, проте цього разу зібрали майже рекордну кількість учасників. Дуже багато учасників бере сьогодні участь в наших змаганнях. А саме це з міста Львова, з Другобича, з Трускавця, з Вінниці, з Бродів, з Рівного, з Ковеля, з Ківерець. Ну і з Володимира, і само собою з Луцька. 126 учасників наших клубів з Волинської федерації. Велика подяка фонду Ігоря Палиці тільки разом за традиційну вже допомогу нашим змаганням. Організатори підготували 4 змагальні зони, де тривали поєдинки у різних вікових групах. Вінничанин Артем Басараб вдруге у Луцьку. Минулого разу став срібним призером, а цього року хоче виграти, аби йти далі. Я провів 2 поєдинки. Суперники були доволі сильні, була сильна конкуренція, тому треба було думати технічно, як виграти суперника. Це чудово, що проводяться такі змагання, тому що вони дають можливість молоді розвиватися. Поєдинки між дівчатами нічим не поступаються хлопцям. Такі ж сильні і запеклі. Досить виснажливою стала друга суточка у 8-річної Єви Огороднік з Львівщини. Як зізнається, допомогла здолати суперницю хороша підготовка. Я перший раз в Луцьку. Тут дуже круті змагання, тут багато суперниць. Я перемогла, тому що я крутилася, багато техніки робила. Змагання є не лише перевіркою власних сил та можливостей, а й хорошою школою. Адже тут збирається багато спортсменів з різних клубів, і в кожного своя тактика. Тому можна перейняти гарний досвід. І навіть поразка – це сходинка до успіху у майбутньому. Приїхало багато команд з різних областей, всі показували свій хороший рівень. Я задоволений від цих змагань. У моїй категорії було 3 людини, я змагався в категорії 14-15 років до 55 кілограм. Перший бій я, на жаль, програв, але в другому бою я зміг показати, що я вмію, і я здобув друге місце. Характер, віра в себе і сила волі – це основні якості для перемоги, вважає вихованець Волинської федерації кіокушинка і карате Олександр Кузуб. Почав тренуватися у 6 і вже має жовтий пояс. Я вже займаюся кіокушинка і карате 6 років і досяг вже жовтого пояса з полоскою. Це 5-й кіо. Планую досягнути першого дану. Для перемоги треба характер, віра в себе і сила. Зараз наш час треба вміти захищати себе. Силу мати і не переживати. Змагання дають змогу дітям реалізувати на практиці свої вміння та досягати нових спортивних вершин, вважає голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. Тому навіть у такий складний час війни їх необхідно проводити. Дуже важливо підтримувати наших дітей сьогодні, адже наш ворог забирає у них їхнє дитинство, постійно лунають повітряні тривоги, відволікаються від навчального процесу, від тренувального процесу. Але незважаючи ні на що, наші діти продовжують розвиватися, змагатися, досягати гарних успіхів, гарних результатів. І щиро сподіваємося, що навіть незважаючи на те, що вони зростають зараз у час війни, незважаючи на усі труднощі, в майбутньому вони стануть насправді потужними спортсменами, будуть представляти Україну на всесвітніх чемпіонатах і будуть показувати гарний рівень. За підсумками змагань тренери відберуть кращих, які представлятимуть Україну на міжнародних турнірах. Ольга Яцюк для новин на часі.